28 квітня в Смілі на території колишніх очисних споруд в 5-метровому бетонному резервуарі, що заповнений на 1 метр водою, опинились дитина, чоловік та собака. Прибувши за викликом, рятувальники за допомогою спецобладнання підняли потерпілих на поверхню та передали медикам з ознаками переохолодження. З'ясувалось, 13-річний хлопець гуляв з друзями та своєю собакою. Пес впав до резервуару. Намагаючись врятувати тварину, хлопець потрапив до нього і сам. Діти покликали на допомогу дорослих. Чоловік, який спробував допомогти хлопцю вибрати з пастки, в результаті також опинився в резервуарі. Рятувальники попереджають, шановні громадяни, якщо з вами сталася надзвичайна подія або ви стали свідком такої, одразу телефонуйте до служби порятунку за номером 101.